Друзі, я хочу, щоб ми зараз трішки попрацювали нашими пальчиками. Вони нас теж дуже люблять бігати, вони теж нас дуже люблять стрибати. А ще наші пальчики разом з вашими долонями дуже люблять плескати, тому що звуку в них дуже багато, і це вже фактично наша музика. А для того, щоб наші пальчики, наші долоньки гарно попрацювали, я придумала для них одну цікаву забавку. Виявляється, що наші долоньки, наші ручки можуть робити різні звуки. Ось, наприклад, ми зараз будемо робити шум. Склали долоньки разом і тремо їх один у одних. Чуєте, який виходить звук? Тихесенький, дуже ніжний звук. А давайте собі закриємо очка, будемо так терти ручки і уявимо, що ми десь на морі. Чуєте, як хвильки шумлять? А тепер уявимо собі, що ми на пляжі і граємося пісочком. Отак от. А може десь маленька ящірочка під травичкою біжить, попід травичкою біжить. І так само шумить травичкою і листечком. Отак, дуже добре. А ще наші долоньки найкраще вміють робити звук, який я називаю звук дзень, тому що він дуже-дуже чіткий і пронизливий. Ось такий. О, чуєте, як дзвінко звучать наші долоньки? Давайте попробуємо разом. Молодці, друзі! Ми, звичайно, просто плескаємо долоні одна об одну, але я вам розкажу один секрет. Щоб цей звук виходив дуже чітким, дуже пронизливим, наші долоньки мають бути пряменькі. Тому що якщо ми зробимо їх ось так, знаєте, який буде звук? Зовсім не дзвінки, а ось такий. Я навіть не знаю, як цей звук назвати. А я хочу, щоб наші долоньки дуже дзвінко звучали. Тому ми їх робимо пряменькими. Можна так, щоб вони екцьомилися. Ось так. Отак, дуже добре. А ще наші долоньки вміють робити звук бум. А знаєте, як? Дуже просто. Давайте ви візьмете якесь м'якеньке собі крісло, чи пуфик, це навіть може бути диван або килимочок, і ми будемо робити бум-бум-бум. Ось так. Такий низький, серйозний, глухий, але достатньо звучний звук. Такий. Молодці! Друзі, ну що ж, ми навчилися нашими долоньками робити різні звуки. А це означає, що я готова розказати вам історію про одних маленьких мишеняток. Наші мишенятка собі жили в одній квартирі. Бігали вони в одну кімнатку, бігали вони в іншу кімнатку, бігали вони в коридор, забігли в кухню і верталися назад у свою нірку. І при цьому робили дуже цікаві звуки. Робили звук дзень. Пам'ятаєте, як ми робимо дзень? Ось так. Дзень. Робили шум. Дуже сумний, тихенький, ледь чутний шум. І робили грізний бум. Бум, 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 бум. Отак трошки хуліганили наші мишенятки. І в кінці вони що робили? Вони бігли назад у свою нірку. Ось так. Поклали долоньки на свої кріселки чи на свій пуфік і побігли назад. Тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру. А як назад мишенятка бігла в квартиру? Ось так бігла-бігла-бігла в квартиру і назад втікали. Ну що ж, ми навчилися показувати найважливіші моменти нашої пісеньки. Зараз вам головне дуже уважно мене слухати, а я вам буду розказувати історію про наших мишеняток, які бігали по квартирі, і уважно слухати, який звук наші мишенятка будуть чути. Дзень, тихий шум чи грізний бум. Гаразд? Готові? Ну що ж, тоді я готова включати нашу музику. Слухаємо уважненько і повторюємо за мною. Будемо плескати спочатку. Раз, два, три, чотири. Мишки вибігли з квартири. Десь почули грізний дзень. Дзень, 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 дзень. Розбіглись мишки геть, розбіглись мишки геть, розбігли, розбігли. І сховалися. Нема мишок? Давайте ще раз спробуємо. Раз, два, три, чотири. Мишки вибігли з квартири. Десь почули тихий шум.
трішки побігли і сховалися. Але ненадовго. Давайте разом. Раз, два, три, чотири. Мишки вибігли з квартири. Десь почувся грізний бум! Взяли мишки всіх на глум. І розбіглися. Ха-ха, клас! Ну що, друзі, запам'ятали? Це було тренування. Давайте спробуємо ще раз. Ви вже знаєте, як показувати історію про наших мишенят. І ми готові її повторити. Це дуже цікава і корисна вправа. Готові? Ще разочок. І... Раз, два, три, чотири. Мишки вибігли з квартири. Десь почувся грізний дзень. І розбіглись мишки. Геть! І побігли, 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 побігли. І сховалися. Що ж буде далі? Зараз дізнаємося. Раз, два, три, чотири. Мишки вибігли з квартири. Десь почувся тихий шум. Мишенят у кутов сум. І сумні мишенятка розбіглися. Що ж буде далі? Зараз ми дізнаємося. І... Два, три, чотири. Мишки вибігли з квартир. Десь почувся грізний бум! Взяли мишки всіх на глум. І розбіглися, розбіглися мишки. І сховалися. От такі у нас веселі були мишенята. Ось так у нас гарно попрацювали наші пальчики. І ми рухаємося далі.